Гузар на кожен день, 12 березня. Найбільшим щастям для людини є не любити, хоча багато людей вважає, що це найбільше щастя. Ні. Найбільшим щастям людини є відчути, що ми є любленими, і передати цю любов іншим людям. Це те, що ми називаємо іншим словом – бути милостивим, передати іншим оте добре, у якому ми себе почуваємо. Чому я хочу тобі послужити? Бо я відчув, що хтось мене любить, і я хочу цю любов передати тобі. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Слухати його – значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проєкт «Гузар на кожен день». Я Данила Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.